Євромайдан відстояв місяць. Почалися протестні акції 21 листопада, коли зібралося кілька десятків людей. Вже тоді мітингувальники заявили, що розпочалася нова доба в історії України. З часом протести набирали обертів, а кількість їх учасників била рекорди. Чим живе центральна площа столиці місяць по тому та які висновки для себе зробили українці – далі у розповіді. За місяць Майдан пережив багато. Спроби розігнати протест силою, побиття людей, намагалися знищити і намети. Від Прикарпаття вцілів єдиний Снятинський. Очевидці тих подій розповідають, вистояли лише завдяки підтримці один одного. Дали відпір Беркуту, які возносили всі повністю Івано-Франківськ, весь звідси від Хрещатика. Всі палатки були знесені сюди, до цього місця. Яремча, все повністю, палатки були, Беркут йшов, як кажуть, по палатках повністю все. Тут ми якраз їх зупинили. З того часу прикарпатці ще більше здружилися, налагодили і стосунки, і побут. Потім є нас 10 чоловік в палаці, і по 2 години кожен чергує. І так днем чергується, одні йдуть на Майдан днем, там чи до суду, чи до Верховної Ради, один лишається, порядок підтримує. Люди кажуть, місяць вистояло і стоятимуть далі. Їх підтримують і політики. Вони переконані, протести триватимуть до того часу, поки не буде нової України, країни, яка дбає про свій народ. Економіка буде перш за все побудована на началах, щоб вона працювала на добро всієї нації, а не купки олігархів. Соціальна політика буде побудована на тому, що вона працювала на те, щоб забезпечити упосліджені верстви українського суспільства і щоб всім дати однакові можливості. От культура буде працювати на те, що перш за все українська нація, як титульна нація, повинна мати всі умови для свого розвитку. Нині Майдан називають феноменом, що пробудив українців, і ті на повний голос і на цілий світ заявили про свою гідність. Переконаний політик, на чиїх очах набирав обертів протест. Останні 9 років це перший щирий справжній прояв громадянської позиції мільйонів українців, які вийшли захищати свої права. Які вийшли захищати свої права, не будучи підштовхувані партійними якимись гаслами чи партіями, чи мотивовані грошима. Ні. Вони вийшли, мільйони людей, сотні тисяч людей вийшли захищати свої права на Майдан, тому що вони були в цьому переконані, що це треба робити. Майдан показав, що в Україні є громадянське суспільство, небайдужі громадяни. Другий висновок про те, що це громадянське суспільство здатне до самоорганізації і здатне до активної дії. Третій висновок про те, що так званий кухонний період розмов про політику закінчився, що людям набридло говорити у вузьких колах і що люди прагнуть перейти до активної дії. Доки стоятиме Майдан у Києві, достеменно прогнозувати не беруться ні політики, ні аналітики. Одна з версій – ще рік до нових президентських виборів.